І лише вагою свого тіла. Дивіться, руки в мене випрямлені, рівні, так? І ось я натискаю. Раз. Зробити масаж серця, зупинити кровотечу, перев'язати рану. Надавати першу домедичну допомогу вчили на одній з локацій у Ковалівському парку у Кропивницькому вихідними. Там розгорнули майданчик з військових навчань для цивільних. Смотри, якщо задіта артерія і кров пульсує, так? Ось отак береш. Удавлюєш, саме сильний. Військовий вишкіл демонстрували спецпризначенці. Далі вчать основним правилам поводження зі зброєю. Як зібрати і розібрати автомат, наводити приціл. Кропивничанин Артем привів 10-річного сина. Сина навчить, показати, як, що. Йому це цікаво. Я думаю, козак має знати свою роботу. Перший на військовий майстер-клас прийшла кропивничанка Наталія. Жінка каже, ситуація в країні змусила, але здивована, що охочих повчитися зібралося небагато. Дізналася, по-перше, як можна нам, простим людям, оказати першу допомогу будь-яку, кому, да, будь-в яких ситуаціях. Не знаю, ситуації в житті бувають всякі, тому ну, треба не тільки дорослим, дітям. Я так сподівалася, що сюди сьогодні прийде дуже багато людей. Як виглядають міни та гранати, продемонстрували вибухотехніки. Кажуть, важливо такі знахідки ні в якому разі не чіпати. Необхідно обозначити місце знахідки, чи то, що є під рукою. Зонтик, шапка, що-либо. І відійти на безпечну відстань. І викликати відповідні служби. Співорганізатор навчання Олександр Зобенко каже, в надзвичайній ситуації головне – заспокоїтися і пригадати, як саме необхідно діяти. Зібрати тривожну валізу, розуміти, де найближче сховище. І в разі необхідності бути готовим надати допомогу постраждалим. Ми повинні бути завжди готові, але на сьогоднішній день, коли ситуація дуже складна, понад складна, і ми, я не нагнітаю ситуацію, але ми там майже в крокі від війни, і ми повинні знати, що ми повинні робити, куди ми повинні йти, ми повинні відстояти нашу державу. Відточити всі ці дії й дають такі навчання. Далі їх планують проводити в районах області. Наступна локація помічна. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.